На сьогодні 174 тисячі квадратних кілометрів території України потенційно небезпечні через міни та боєприпаси. Про це заявив президент Володимир Зеленський у своєму традиційному зверненні. З його слів, щодня українські сапери знешкоджують сотні вибухонебезпечних предметів. Чим більше у нас буде машин для розмінування, чим більше буде спеціальних дронів для розмінування, тим активніше ми зможемо повертати безпеку. Дякую кожній країні, які нам допомагають. І хочу сьогодні окремо подякувати усім нашим фахівцям, які займаються розмінуванням, реально працюють на землі, розміновують поля, територію населених пунктів, лінії, електропередач, об'єкти інфраструктури. Минулої доби по всій країні працювали 133 піротехнічні розрахунки, найбільше у Херсонській, Харківській, Донецькій областях. І зараз з нами на зв'язку Олександр Курбатов, це пресофіцер окремої бригади ТРО міста Дніпро. Доброго ранку вам, пане Олександре. Вітаємо. Доброго ранку, бажаю здоров'я. Навзаєм. Пане Олександре, якщо я правильно порахувала, 174 тисячі квадратних кілометрів – це приблизно 30% території України. Насправді це вражаюча, шокуюча, жахлива цифра. А розкажіть, будь ласка, безпосередньо про ситуацію на південному напрямку, який контролюєте ви. Чи проводиться розмінування зараз там? Які міста найбільш заміновані і які виклики стоять перед саперами? Зазвичай, коли мова йде про території, які потрібно розміновувати, мається на увазі оті шалені мінні поля, які в нас є. Вони дійсно великі, вони потужні, вони величезні, скажімо так. Це навіть якщо ви просто будете ногами йти, от вирішите пройти по полях по цих, це буде така пригода на дуже тривалий час, щоб пройти цю відстань. А не кажучи вже про те, що треба цю відстань іти по замінованій території. І там робота триває, саме в цьому плані робота триває щодня, робота триває постійно. Є ще одна складова замінування – це величезна кількість обстрілів, які Росія робила протягом півтора років на цій території. Тут величезна кількість нерозірваних боєприпасів. Я просто сам це бачив багато разів, коли прилітає, прильоти, щось вибухнуло, щось не вибухнуло, бо багато боєприпасів у них старі. Ці боєприпаси вони використовують з часів Другої світової війни, відповідно, десь щось деградувало, десь прилетіло і лежить. Наскільки воно небезпечно, чи може воно вибухнути, це велике питання. Ймовірно, що так, що може вибухнути. От коли російські літаки над Білгородом, в них впало 4 бомби, здається, якась вибухнула, якась не вибухнула, але всі вони зарились глибоко в землю. І от та сама історія тут. Є і ракети, є і снаряди, які закопалися в землю на глибину метра, півтора метра, хто знає. От в цьому ще велика проблема. Міні-поля – це окрема історія, але в нас є величезна кількість боєприпасів, які не розірвані. Були такі у нас історії, коли прилітали до нас постріли від гармат з БМП, танків, від звичайних гармат, які не розривалися, гради, які, якісь ракети, системи залпового вогню, які прилітали, не розривалися, просто тому, що вони не спрацювали. І все це дуже насичене. Тому зараз йде велика робота по розмінуванню мінних полів, вона йде і там, де вже посунули ворога, лінію фронту, і люди пішки це ходять, розбирають, тому що це все одно близько для застосування техніки. В нас мало техніки, але питання в тому, що її ще й застосувати небезпечно. Але з іншого боку йде розмінування навіть там, де безпосередньо лінія зіткнення. От, наприклад, звільнили Старомайорське, все, там шалені обстріли, все, а наші сапери вже там працюють. Наші сапери вже там працюють під цими шаленими обстрілами, бо ворог намагається постійно відновити втрачені позиції. І навіть там, де от зіткнення, вже працюють сапери. Все робиться для того, щоб пришвидшити можливості застосувати нашу техніку, щоб посунутися вперед. На це зараз іде левова частина зусиль. А от потім, коли буде звільнена ця територія, наче чекає величезна робота за розмінування полів, і я просто навіть не можу уявити, скільки роботи, скільки часу забере
розмінування отих от боєприпасів, які прилетіли, не розірвалися, бо вони зараз в землі. І коли поїде техніка якась, там комбайни, трактори, машини, коли люди будуть ходити, все це ще поросте травою, ну, це буде довго, чесно кажучи. А використання міношукачів, ну, воно буде, не міно, металошукачів, воно буде не дуже ефективно, тому що багато уламків вони будуть постійно спрацьовувати. Тому от з цим проблема буде велика. Пане Олександре, коли ви розповідаєте про розмінування, ви маєте на увазі саме військових саперів? І у цьому зв'язку хотів уточнити, чи ну, не приїжджають якісь цивільні фахівці, звісно, ну, усвідомлюючи рівень небезпеки, але щоб допомогти своїми руками і своїми знаннями? Справа в тому, що цивільні фахівці можуть працювати лише там, де нема ну, зони жорстких бойових дій. От там, де вже тил, там, де були обстріли, але це тилова така територія, да, вони приїздять. І я знаю, що там були складні якісь випадки, що у нас знаходили просто наші бійці вже за власним досвідом помічали якісь нерозірвані боєприпаси. Це була тилова територія, і да, туди приїжджали цивільні фахівці. Я думаю, що роботи вистачить і всім. Сапер – це буде зараз на багато років одна з ключових професій в Україні, тому що ця людина, це будуть люди. І вони ще будуть вчитися і вчитися, і це будуть люди, робота яких буде робити безпечною територію. І ви ж зрозумієте, що коли ми відіб'ємо цю територію, люди, фермери, якісь агропідприємства, вони захочуть повернутися. І щоб вони повернулися і користувалися цією землею, щоб збільшували наш економічний потенціал, доведеться все це розміновувати. Розміновувати не потім, а розміновувати прямо зараз. Пане Олександре, ще пару слів про можливий психологічний тиск росіян на наших бійців, саме на ось цьому відтинку на півдні. Це я побачив генерала Міка Райана. Він, посилаючись на свої джерела, пише, що росіяни вдаються до скидання листівок над українськими позиціями, заохочуючи наших вояків, мовляв, здаватися в полон. І він тут робить висновок, що, ймовірно, в українців на півдні більше не відчувається нестачі туалетного папіру. Чи чули ви за ось такі випадки? Ви знаєте, якби вони обстрілювали наші позиції листівками, ну я б тільки сказав, давайте ще, да, нехай буде, папір він все стерпить. На жаль, ні, я знаю про величезну кількість обстрілів, і коли чуєш звук оцих приходів, да, так званих, коли вони гупає об землю, ну це, повірте, зовсім не папір. Можливо, вони десь це використовують, але... Ви знаєте, вони раніше використовують якісь блогерів і ботів, яких створюють величезна кількість. Я навіть в соціальних мережах бачу, ну, одразу видно, що коментує якийсь бот, бо там якісь заряжені тези і люди. До речі, да, це треба нашому суспільству дуже-дуже працювати над медіа грамотністю для того, щоб відрізняти отакі вкиди, такі наративи, які відпрацьовують в боти. У них у Росії багато ресурсів, і треба просто спілкуватися, ну, думати про свою медіагігієну, щоб не споживати всього цього. А на війні, отут, що на лінії фронту будуть розкидати листівки, то нехай. Пане Олександре, час від часу говоримо з глядачами, так, і запрошуємо фахівців, які пояснюють важливість ось цієї медіагігієни, про яку ви говорите, тому що інформаційна війна – це величезна складова тієї війни, яку ми бачимо зараз. Пане Олександре, я хотіла вас ще розпитати про те, що відбувається на південному напрямку, зокрема, в тимчасово окупованому Бердянську. Там якась така хвороба, яка передалася від окупованого Криму. Там час від часу теж трапляється бавовна. Напередодні така сталася. А як після цього себе почувають окупанти? Можете кілька слів нам сказати? Ви знаєте, я про ці речі, так само, як і ви, дізнаюся з новин якихось, і нам, наприклад, дуже приємно всім дізнаватися про те, що там щось відбувається. Це для нас, для людей, які знаходяться тут на передовій, говорить про те, що ми вже трохи переносимо бойові дії туди, до них в тил. Це дуже приємно. Як вони почуваються, чесно кажучи, я не знаю.
Я не думаю, що це якийсь великий вплив справляє на зону бойових дій, бо тут зазвичай проблеми зі зв'язком. Якщо в нас є старлінки, можна підійти і подивитися новини, до речі, да. Ти ходиш по окопах, нариті десь в степу окопи глибиною 2 метри, да, в лісосмузі, і де єдиним прикриттям є бур'ян, амброзія та сама, до речі. Ти ходиш, заходиш, а там є інтернет у кожному другому окопі. І у наші бійці цікавляться і знають. От повірте, коли нема цього, от уявіть собі, вимкніть, там нема ніякого зв'язку, то про ці новини російські вояки на передовій просто можуть не дізнатися. От, а то, що там переживають місцеві та окупанти, ну нехай там більше вибухає. Нам буде приємно, їм буде страшно. Це підриває їхні власні сили. Але я думаю, що на передовій орки про це не чули, не знають, чисто тому, що у них проблеми зі зв'язком. Коли під'їжджаєш до зони бойових дій, де не працюють звичайні оператори, це по-перше. А по-друге, всі вимикають телефони, тому що вони стануть мішенью. Да? Якщо ти десь у лісосмузі сидиш і раптом у тебе включаєш телефон, то десь там вони бачать, що у лісосмузі з'явився якийсь сигнал. Тому все це вимикається, і на лінії зіткнення ні у нас, ні у них ця інформація якогось великого враження не справляє. От то, що вона, мабуть, лякає окупантів там і колаборантів, які допомагають окупантам, ну це добре. Я вважаю, що це позитивно. Пане Олександре, дозвольте наостанок дещо таке військово-дипломатичне питання. Ми сьогодні тут в ефірі говорили про нелегку осінь, яка чекає на українських дипломатів, тому що деякі наші західні партнери хочуть, щоб ми сідали за стіл перемовин з Росією. А тут дуже важливо розуміти позицію українських військових, які щоденно захищають нашу землю, і ми втрачаємо їх. Ваше ставлення до таких перемовин, як людини, яка виборює нашу незалежність? Дуже коротко, будь ласка, пане Олександре. Я думаю, що позиція всіх військових, вона її можна виразити такими словами. Попри всі жахи війни, попри те, що інколи ділянки фронту перетворюються на пекло, військові залишаються тут і не відступають. І продовжують йти вперед. Це головна відповідь на ваше питання. Військові продовжують виконувати бойові завдання. І повірте, тут бувають моменти, коли ну, це просто пекло. Але коли потім після цього пекла вони намагаються відбити по свої позиції, вони приходять і наражаються на те, що українські військові не відійшли, вони дають відсіч і потім просуваються вперед. Це краща відповідь на ваше питання. Пане Олександре, низький уклін вам і вашим побратимам. Дякуємо за те, що щоденно бороните нас, захищаєте, ризикуєте власним життям. Дякуємо за те, що вийшли на зв'язок. Олександр Курбатов, пресофіцер окремої бригади ТРО «Місто Дніпро».